друзі, шановні діти, я хочу сказати, що ми з радістю сьогодні відкриваємо цю експозицію за проханням вірменської діаспори, небайдужих людей, які цінують історію, які історичні події, які були і на теренах нашої Полтавської області. Ми колективом, силами спільними, працівниками нашого музею та вірменської діаспори створили таку експозицію. Назва її ви всі бачите. Долі різні, родина одна. Я хочу вам сказати, що з Вірменією Полтавська земля пов'язана дуже тісно з часів Другої світової війни. Можливо, хто не знає, то я вам скажу, що в Лопецькому районі Іван Баграмян свій час, начальник оперативного відділу фронту, виривався з оточення з групою бійців. Йому це вдалося зробити. Послідовно став воєначальником видатним. Це гордість Збройних сил колишньої держави нашої були. Ви це повинні знати. Досить багато льотчиків прославних є безпосередньо, так як музей у нас важкої бомбардувальної авіації, і винищувачів, і в дальній авіації, і бомбардувальній авіації. Тому